Вітаю вас в ефірі програми «Гість у студії». Сьогодні ми говоримо про реформу децентралізації. І у нас в гостях Михайло Шеле, порадник з питань децентралізації у Рівненському центрі розвитку місцевого самоврядування. Вітаю вас, пане Михайле. Розпочнемо взагалі з поняття децентралізації, так, і реформи як такої. Коротко, що це таке, бо, можливо, не всі ще досі знають про цю реформу, і наскільки вона успішна і позитивна, на вашу думку, в Україні? Спробую тезово, бо питання дуже широке. Децентралізація – це, якщо коротко, передача повноважень згори на низ, ближче до людей. Зараз це відбувається в рамках цієї реформи, зокрема, реформа адмінтерустрою. Тобто маленькі громади, які існували до того, де були сільські, селищні ради, укрупнюються і стають об'єднаними територіальними громадами. І лише після того, як громади об'єднаються, держава їм делегує і кошти, і повноваження для того, щоб вони вирішили більшість питань, які турбують мешканців, в себе на місцях. Позитивна реформа взагалом в Україні? Так, однозначно. Центр розвитку місцевого самоврядування. Так, чим саме ви займаєтеся? Наше завдання як неприбуткової установи, такі філіали є в кожному регіоні. Ми фінансуємося за підтримки програми «Юліт з Європою», це програма міжнародної підтримки власної реформи. Завдання наше – допомагати об'єднаним територіальним громадам, їхнім посадовим та обраним особам правильно здійснювати свої повноваження нові. Раз, а з другого боку, ми допомагаємо ще необ'єднаним громадам роз'яснити, що це таке і як правильно об'єднатися. Це якщо тезово. Зрозуміло. Які зміни під час соцреформи, власне, відбулися на Рівненщині? Так, скільки ОТГ вже створено, скільки ще планується? Питання дуже широке. Якщо тезово, з 2015 року на Рівненщині почалися утворюватися об'єднані територіальні громади. Станом на, от зараз ми маємо жовтень, так, на Рівненщині вже утворено 47 об'єднаних територіальних громад. З них це 36 ті, які вже повноцінно сформовані, де відбулися вибори. Ще 9 громад, де буквально ЦВК на днях призначило перші місцеві вибори на 22 грудня. Ще громади – це ті, які вже утворились пізніше, тобто недавно утворені. Ну, в цілому громади є різні в нас, в принципі, як по Україні. Є і великі, і маленькі. У нас громади від 2 тисяч до 20 тисяч, а якщо беремо місто Вараж, то і понад 40 тисяч. Ось вони різні за чисельністю, за географічним розташуванням і, ну, кордонами, площею. Але одна характеристика спільна для всіх тих громад – це люди, які з одного боку ризикнули, так, вони але вони виграли в тому плані, що вони отримали можливість вже сьогодні міняти життя своїх односельчан. Тобто це не люди, які чекають, що завтра Київ щось за них зробить, полатає ямку чи кутить лампочку, які беруть і ресурси, і повноваження, і вирішують ці актуальні проблеми вже сьогодні. Якщо порівняти, наприклад, з сусідніми областями, так, зокрема, от найближче Волинню, наскільки ми краще в цьому процесі пішли вперед, чи навпаки гірше? В порівнянні з сусідами, якщо беремо Житомирщину, Волинь і Хмельниччину, то ми, якщо беремо такий узагальний рейтинг, який робить щомісяця Міністерство розвитку територій та громад, трошки нижче. Ми десь в середині рейтингу, 12 місце займаємо. Ось. Ці області, які я назвав, вони вище. Тобто вони в перших топ-6 регіонах, де об'єднання громад більш швидшими темпами відбувається. Але наскільки я розумію, от ви згадали так про ЦВК, які призначили вибори скоро. В Луцьку, на Волині, вірніше, призначили тільки 2 ОТГ, в Рівному 9. Тобто різниця, ну, є. Ну, взагалі, якщо беремо зараз вибори 22 грудня, то найбільше виборів призначено на Рівненщині, на Закарпатті, по 9 нових об'єднаних громад. В інших областях менше, ну, просто в інші роки, там, де були більш активніші процеси об'єднавчі. Ну, це такий показник, ну… Несуттєвий. Так. Наскільки складно було от на початку так переконувати людей, що потрібно об'єднуватися, що це будуть тільки плюси? І наскільки от зараз теж ця ситуація є складною, тому що є ті, які вже об'єдналися, є ті, які вже навіть спроможні, так, визнані спроможними громадами, а є ті, яких переконати і досі не вдалося, що це потрібно зробити? Ну, давайте зараз розділимо різні блоки спочатку, питань, бо наскільки, перше, початку? Ну, коли тільки реформа розпочиналася, в 2015 році, ну, працювали мої колеги з різних офісів, переконувати було складно, тому що не було впевненості, що це дасть. І насправді ті, хто ризикнули і в 2015-2016 році пішли на об'єднання, ми їх називаємо там піонерами реформ, вони найбільше ризикували, вони найбільше виграли, тому що, з одного боку, ступивши з невідомість, разом з тим вони отримали найбільше часу і ресурсів для того, щоб вкладати гроші в розвиток своїх громад.
тому що вони вже на рік, на два довше отримують кращі фінансові ресурси, ніж мають інші громади. Це не є однозначно якби, позитив, я поясню, в чому. Тобто є завжди ризики, є і мінуси. В тому плані, що з утриманням повноважень появляються нові завдання, нові клопоти. Ну, наприклад, беремо навіть школу в селі. Да? Сьогодні звичайне село за школу не відповідає сільський голова і депутати. Це проблема районної адміністрації, районної ради. Ну і ти спокійно собі живеш, не переймаєшся. Коли ти вже в статусі ОТГ, ти як сільська рада відповідаєш вже за школу, за те, чи тепло там, чи вчителі отримують зарплату. Відповідно, з одного боку, ти маєш можливість пильнувати, щоб в школі було все добре, з другого боку, це твої клопоти, да? Тобто більше ризиків, більше завдань. З другого боку, законодавство ще не до кінця пристосоване, тому що період реформи, він такий постійно змінюючи законодавство. Нема чітких правил гри, що так, раз і все. Кожного року щось зміняється. З одного боку досконалюється, з другого боку, ну, держава теж десь дивиться, де грошей добавити, де, можливо, повноважень докинути. Тут така поки що гра перетягування каната. Але, знову ж таки, якщо прийняти з тими, хто вже об'єднався, чи навіть в процесі об'єднання, вони однозначно виграли, і тому що вони... От я люблю цитувати сільських голів ОТГ, які в нас на рішення працюють, вони кажуть, невідомо, що буде далі, але ми вже щось змінили в своєму селі. Тобто вже людям є куди відвести дітей в садочок, вже школа краще працює, вже пороблене там, ямковий ремонт, там, зроблене світло, освітлення вулиць, тобто людям вже комфортніше жити, ніж було до того. І зараз, звісно, переконувати простіше, тому що є можливість поїхати в сусідній район, подивимося. Ну, не вірити там нам на слово, чи не вірити інтернету, телебаченню, поїхали подивитись на ці об'єднані громади, що вони живуть, запитаєте, порівняєте. Тому зараз, звісно, переконувати простіше. Я думаю, що, можливо, проблема навіть в тому, що люди бояться брати на себе відповідальність. Ну особливо, якщо це брати про... Ми ж розуміємо, що нас роками в попередній країні привчали, що відповідальність не треба брати і виконувати тільки команди. А тут раптом кажуть, ні, все одно треба брати відповідальність. Тому це, звісно, є ломка, але без цього ніяк. Тому що, щоб коротко, тезисно, те, що було раніше, цей адмінтерустрій і ця побудова органів надання послуг, органи влади, які були там в сільській раді по 14-12 депутатів, які нічого не вирішували, воно нікому не ефективно, нікому не потрібно було. Тобто по-любе треба було щось міняти. І те, що зараз дала можливість ця реформа, власне, хоча б чуть-чуть точково щось змінити і показати, що зміни можливі, це вже великий плюс. Хоча, звісно, є над чим ще працювати, вдосконалювати, тим більше, що у нас зараз стоїть завдання перехід на інший етап. Тобто, якщо у нас зараз було добровільне об'єднання, і громади могли самі вибрати формат, з ким, коли вони об'єднуються, то вже все ж таки 20-й рік – це чергові вибори місцеві, коли б вони не були нікуди призначені. І що попередня влада, що ця влада чітко каже, що 20-й рік має бути якийсь певним чином проміжним, що всі мають бути в статусі ОТГ. Бо, так як ви сказали, є тут село, де об'єднана громада, тут село сусіднє, де не об'єднана громада. І там по-різному надаються послуги. Так не може довгий час бути. Тому ця реформа десь буде певний етап такий завершуватися. А є в Рівному районі, де немає жодної ОТГ? Станом на зараз на Рівненщині є два райони. Це Корецький і Здолбунівський, де не створено жодної об'єднаної територіальної громади. Це недалекі райони, в принципі. Ну, так. Тобто, це а в чому причина? В чому причина, власне? Бачите, в кожній ситуації в різні підстави. В цих районах конкретно, знаю, бо з досвіду, в принципі, районне керівництво там, підтримувало, ніяких блокувань не було. Сільські голови, депутати не вірять, не впевнені, вагаються. Різні можна. Ви знаходите якісь, чинники переконувати їх? Чи вже кажете, варіантів у вас немає? Ні, ми працювали, переконували, але, на жаль, не спрацювали ці аргументи, які ми їм наводили, ні досвід сусідніх громад, ні сусідніх районів. Видно, там люди вирішили. Бачите, людям, те, що ми згадували, попередня держава, дуже часто сільські голови і депутати, чи навіть міські голови, якщо беремо там районні центри, дуже мало районних центрів у нас в статусі ОТГ, кажуть, хай Київ за нас вирішить. Це простіше, бо якщо щось не видасться, то крайній буде Київ. А не ми. І люди будуть там ображатися на владу в Києві, а не на нас. Підхід такий, знаєте, страусиний, сховаю голову, пісок перечекаю. Через декілька років люди будуть згадувати тим діючим головам, а чого ж ви нічого не змінили? Тобто, коли зараз по багатьох прикладах села, які багато вважали депресивними, дотаційними, але разом з тим в нових фінансових умовах демонструють і розвиток, і покращення соціально-економічної сфери. Тому в будь-якому випадку, я вважаю, що вартувало би ризикувати.
Ви згадали про те, що потрібно вдосконалювати так, ще цю всю систему. От якщо порівняти сусідню Польщу, так, в них же теж проходила ця реформа децентралізації. Наскільки відрізняється ось українська, власне, від польської? Тому що ну, не секрет, що багато бачимо по телебаченню сюжетів, так, де там процвітають ці більшість ОТГ, тобто немає таких нюансів, як у нас не було, принаймні. У Польщі теж є різні громади, тобто, ну, є, звичайно, ми не всюди не реалізуємо так. Картинку, mm-hmm. можна будь-яку показати. Там. Ну, по-перше, дещо з польського досвіду вивчається і враховано. Але в нас інший варіант, тому що, скажімо так, в Польщі робилося більш адміністративно, там не було етапу добровільного об'єднання. Раз. В нас все ж таки дали можливість в силу різних обставин там, етап добровільного об'єднання, і воно дещо коригує. Трошки інша методика до підходу самих спроможних громад. Тому, ну, польські, Прибалтіка, інші країни, тобто досвід вивчався, десь він аналізується, але Україна все ж таки має якийсь свій шлях, враховуючи закордонний досвід. Але щодо того, що ну, законодавство буде мінятися, багато людей не вірило, що ця реформа буде до логічного завершення дійде. І кожен раз казали, ай, прийде нова влада, відмінить, ай, рік закінчиться, щось на другу сторону і так далі. І от нова влада вже прийшла і тут, і там, а все одно реформа продовжується. Тому що, і це, в принципі, ну, тут треба віддати належне нашим закордонним партнерам, що вони теж якби послідовні в цьому, що є певні речі, які потрібні нам в першу чергу. Тобто це якісь базові речі. Якщо ми їх не поміняємо, то ну, важко говорити про якийсь розвиток країни. Так? Тобто, і, власне, за рахунок того, що зараз влада віддаються і ресурси, і повноваження на місцеве самоврядування, це все ж таки дає можливість людям ну, більше включатися. Якщо раніше там вирішила вся районна рада, людина в селі, де районна рада, ну, хто туди особливо поїде, чи що, як вплине. А сьогодні питання про те, що робить наступного року сільська рада, куди виділяються кошти, вирішує твій депутат, який поряд живе, чи там в сусідньому селі та сільська рада, і ти можеш поїхати на ту сесію і там бути присутнім чи виступити. Тобто, плюс зовсім інші підходи. Так? Звісно, люди не зразу включаються, тому ну, що вони повинні ну, привчаються, а що це таке, що це справді. Так? Але, ну, як показує, все ж таки більшість прикладів, що воно дає ефект. Навіть люди самі активізовуються. Зараз громади застосовують різні інструменти залучення, це бюджети участі, це якісь мікропроекти і так далі. Тому ну, воно навіть людей самих зацікавлює тим. Життя почалося в селах, мені здається. Почали активізовуватися, щось придумувати, брати участь в якихось конкурсах, залучати інвестиції. Ну, взагалі, приклад от, громад Рівненщини, ми повинні розуміти специфіку, так? Рівненщина – це аграрний регіон. Це не ті Полтава, Дніпро, де багато промислових заводів, фабрик, і там, що не село, має якісь свої підприємства, так? Тобто в нас на Рівненщині такого ніколи не буде. Тому от іноді, коли порівнюють там громади там сходу там чи заходу, от ті дотаційні, а ті реверсні. Ну, то питання, чи держава дає, чи держава забирає податки. Ну, але це ж апріорі так воно буде завжди. А це означає, що якщо там люди живуть в селі, що вони приречені там на постійну бідність, і в них не має бути ні дороги, ні світла, ні ніякої комунікації належної, так? Тому навіть в цих умовах порівняно з ну, слабших громади Рівненщини демонструють якийсь креативний підхід. Тобто, от недавно ми там були в Привільному, там підприємці місцеві роблять гравлукову ферму, наприклад, не треба кудись їхати, там поряд. Це робочі місця, якісь податки для громади. Тобто, ну, взагалі, по-іншому, зміна фінансова креативно. Децентралізація дозволила тому, що якщо раніше сільський голова не був, йому було байдуже, чи в селі підприємець працює, чи не працює офіційно, чи неофіційно, чи зареєстровані всі працівники, тому що податки йшли в район. То зараз будь-який голова ОТГ зацікавлений, щоб якщо працює на території якесь підприємство, воно було легалізовано і всі працівники офіційно працевлаштовані. Чому? Тому що з кожного працевлаштованого працівника йде податок в бюджет сільської ради. Так. Відповідно, вже є комунікація. Ти працевлаштовуєш людей, а ми за ці гроші наприклад, робимо дорогу, світло до твого підприємства. Тобто є взаємозв'язок. Є відчуття того, що твоя дія приведе до певного результату. А не це, як це було раніше. Це куди йшло, де зверталося, де зверталося. Не зрозуміло, куди і що з тим робити далі. Чи всі громади на Рівненщині, ОТГ, верніше, які вже створені, визнані спроможними, чи можливо все-таки є ще дотаційні? Чи більшість давайте дотаційних? Двома словами треба розв'язнити питання спроможність і дотаційність. Дотаційність – це, якщо по-простому, якщо громада збирає менше податків, ніж в середньому по Україні, так. І держава їй додає щось. Так. Реверсна, коли цих податків, це саме ПДФО, більше і держава забирає. Те, що я казав, у нас регіон дотаційний, у нас райони дотаційні. Це означає, що райони треба закрити на замок. Тобто ми апріорі завжди будемо дотаційними, тому що держава нас буде співфінансувати за рахунок інших регіонів. Так? Тому, наприклад, з 36 об'єднаних громад, ну, беремо ті, які
прямих бюджетних відносинах, вже, які вже отримали кошти, там навіть не 34 їх буде, а хай буде там 32 громади, в нас недотаційні буквально тільки три. Це Крупець, Клесів і Клевань, це і Вараж. Ну, це багаті громади. Це громади, яких реверс є, не рахуючи Клесова, а всі інші дотаційні. А це ж означає, що вони неспроможні. Тому що всі ці громади визнані Кабміном спроможними. Тобто не питання, що держава дає дотації, це нормальний, природній, в всьому світі елемент підтримки взаємобюджетного взаємозв'язку. Так? Питання тільки, чи ці дотації – це єдині кошти, на які живе громада, і громада в себе нічого не має, ніяких податків. Чи це лише якась там частина, там, до 50%, там, 30%, 40%, про те мова. Тому ще раз, в нас абсолютна більшість громад об'єднані дотаційні, а разом тим всі вони спроможні. І тут треба розділяти ці речі. Зрозуміло. Щодо міських, так, ОТГ, скільки в нас на Рівненщині, скільки планується, і взагалі в перспективному плані, якби скільки буде районів, якщо брати? Доволі різні шокі питання. По-перше, якщо беремо міські ОТГ, то в нас, класична міська ОТГ створена шляхом об'єднання, це Радивилівська міська ОТГ, де Радивилів об'єднався з сусідніми селами. І в нас ще є дві міські ОТГ, це Вараж і Острог, але вони створені шляхом приєднання, тому що законодавство змінилося, там просто сільські громади приєднались до міст. Обласного значення без проведення виборів. Тобто фактично у нас є три міські ОТГ станом на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо в цілому, скільки може бути громад, тут знову ж таки розрізняємо. Є такий документ, називається «Перспективний план формування території громад Рівненської області», який розроблений обласною адміністрацією, схвалений обласною радою. Там, по діючому плану, є 66 об'єднаних громад. Але вже на сьогоднішній день є близько 10 громад, які створені поза цим перспективним планом, тому що він якби не обмежував до створення ОТГ. І сьогодні стоїть на порядку денному питання про зміну перспективного плану, щоб все ж таки всі, хто добровільно створені, були там включені. Тому кінцевий варіант перспективного плану може мати 74 громади. Тут поки що важко сказати. Щодо районів, це, якщо ми говоримо про громади, це перший етап реформи, це базовий рівень укрупнення адмінтерудиниць громад. Другий рівень – це райони. Поки що на сьогоднішній день на Рівненщині 16 районів, їх стільки точно не буде. Тобто це другий етап реформи – це укрупнення районів. Чому? Тому що якщо сьогодні район відповідає, там, районна рада і адміністрація, за освіту, за медицину, там, третє, п'яте, десяте, то зі створенням ОТГ ці повноваження більше заходять місцеві ради, і ті райони не потрібні в такому форматі. Тому райони будуть укрупнені. Зараз, сьогодні має бути презентація змін до Конституції, як варіант буде назва округи, чи округ адміністративний, і їх буде три. Приблизно зараз по тим моделюванням, які Київ пропонує, що на Рівненщині буде три такі великі суперрайони або три округи. Центр в Сарнах, в Рівному і в Дубно. Але їхня функція не так, скажімо так, для людей, в принципі, не буде мати великого значення, в якому вони районі, тому що все одно більшість послуг вони будуть отримувати в громадах, а не в районі. Просто у нас специфіка, що в районі все є, тому треба в район їхати. І оце теж треба ламати, оце стереотипне мислення. Так, і час у нас залишається не так-то і багато, тому на ваш розсуд. Я розумію, що критерій є багато і, можливо, визначити так складно, але все ж таки, яка громада найуспішніша на Рівненщині? Не можна сказати. Всі громади, які об'єдналися, я вважаю найуспішнішими. Тому що їх треба прийняти з сусідами, які не об'єдналися. А між собою громади, вони різні, їх важко прийняти, вони по площі, по населенню, по кількості підприємств, тому важко сказати. Візьмемо якісь такі критерії, наприклад, щодо розвитку мається на увазі освіти, медицина, отакі якісь критерії, можливо, залучення інвестицій, тобто відкриття якихось ЦНАПів, я не знаю, що там. У нас багато громад мають вже і ЦНАПи, або відкрили, або в процесі відкриття. В багатьох громадах активна проєктна діяльність, в багатьох громадах ростуть надходження по ПДФО за рахунок створення робочих місць, там зараз перебирають власність на землю за межами населених пунктів, правильне розпорядження. Тобто, сказати, що якась громада, яка там отримала повноваження, не справляється, нема. Найбагатших серед тих, хто тут буде Вараж, тому що просто там атомка і він реверсний. Ні, якщо ми так міста відкинемо, то... Чесно, важко сказати. По реверсу у нас найбільше реверс віддає, наприклад, Крупецька громада, тому що там. Але разом з тим їм все одно грошей бракує, і вони би хотіли більше залишати, так? Я думаю, грошей завжди бракує. Тому зараз вони розширяються за рахунок приєднання сусідніх громад. Ось, Клевань, багато успішних громад. А є якесь таке успішне залучення інвестицій?
Тобто можна назвати якийсь приклад, от завдяки тому, що залучили інвестиції, відкрили, наприклад, якусь там підприємство. В кожній громаді щось таке. В кожній громаді щось таке все-таки є. Ну, тут серцем кажу. Беремо Привільне, вони знаходяться на трасою біля Дубна, вони правильно розпорядилися землями, виставили на аукціон, там появилися заправки, там появляються якісь комплекси торгові. Ну, тобто вони над цим працюють. Ну, тобто в кожній громаді є якась своя специфіка, і вони намагаються її реалізувати. Добре, тоді наостанок ще скажіть, чи допомагає ваш центр так вже створеним ОТГ? Тобто, чи консультує, можливо, проводить якісь лекції, наради, там, навчання? Постійно, ну, власне, це друге наше завдання, тобто допомагати новоствореним громадам, їхнім посадовим особам, як правильно діяти в нових умовах. От буквально там недавно у нас було навчання для секретарів рад, постійно збираємо голів об'єднаних громад, спеціалістів з інших профілів, фінансистів, землепорядників. Тому ну, це одне з наших завдань, у нас є фахівці різного напрямку, ну, тому ми цим, власне, займаємося. Дякую. Тобто до вас можна звертатись, якщо. Так, якщо якісь питання. Сьогодні ми говорили про реформу децентралізації. У нас в гостях був Михайло Шеле, радник з питань децентралізації у Рівненському центрі розвитку місцевого самоврядування. Дякую вам ще раз за розмову. Власне. Це була програма «Гість у студії». Для вас працювала я, Зоряна Живчук. Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Сфера».